згідно з рішенням міської ради, з 15 серпня частина маршрутних таксі зникнуть з центральних вулиць міста та курсуватимуть вулицями Бересатена та Гоголівської. Тому кореспонденти Житомир Today вирішили поцікавитись думкою житомирян з цього приводу. От з 15 серпня, згідно рішення міської ради, частина маршрутних таксі переїдуть з центральних вулиць міста і курсуватимуть по вулицям Бересатена і Гоголівської. Як ви до цього ставитесь? От особисто для вас це зручно? Для мене не зручно. А чому? Тому що на Бересатена я просто не пользуюся цим маршрутом. Так я відношусь до цього нейтрально. Знаєте, ми тут мало їздимо, тому этот вот. Ну, якщо щось мішає, то можна і на Котовську. Положительно. Положительно? Да. А чому саме? Поясніть. Тому що центральна вулиця має їхати тільки екологічний транспорт, чистий. Це трамвай, тролейбус. А остальні можуть їхати по Гоголівській і по Котовському. Ну, для мене це якесь значення немає, в принципі, то не можна чітко сказати. Мені тут добре, я вийшла. Або якщо їду, то я прямо до музикалки йду, до училища і все мені везти. Тут дуже зручно, а на Гоголівську це куди їхати? Вибачайте. Того, що ми приїжджаємо, тут геть усе компактно. Тут компактно, тут у нас і ринок, тут у нас комплекс магазинів. Нам тут зручно. Звідси нам переходить на Гоголівську, це буде дуже далеко. Це дуже далеко і воно незручно. Якби зробили і легкові автомобілі, пустили якимсь іншим шляхом, десь там для них зробили дорогу, то воно може було так. Воно з одної сторони може і не так воно, що тут у нас маршрутки, незручно, затори, але для людей тут комфортно. Девушки, я не местная, я не знаю, кто это. Трудно сказать, тому що заключені договори оренди. І, кстати, орендатори не підуть на це, щоб поміняти оренду. Зрозумієте, мені все одно, як житомиряни будуть їхати наші, відповідно, транспортні засоби. Ну, я рахую, що було для всіх добре і для орендаторів, відповідно, і для житомирян, і для наших гостей. Ніяк. Вам байдуже, для вас це зручно буде? Меня как-то это не сильно беспокоит, честно. Я считаю, что это правильно. Надо освобождать, потому что очень большие пробки на Киевской. Я думаю, что не проблема людям пройтись там 100 метров лишних. Для мене, ну, це мені рівнодушно, воно в мене має значення. Нормально відносять, просто я проживаю на Богуні, і мене це як мене задіває. Погано, тому що на роботу добиратися на тролейбусі довго, а маршруткою більш удобніше, так що я проти цього. Я думаю, звичайно, буде зручно. Зручно? Да. Я тролейбусом більше користуюся. Ні, мені неудобно. А чому? Ну, мені кажеться, удобніше, коли ти йдеш по центральній вулиці і сидишся на маршрутку, чим искати там, де буде вона йти, в другому місці. Я на маршрутках, я жюрі, тому мені взагалі без різниці.